Україна – мирна країна, яка йшла обраним більшістю громадян шляхом до Європи та процвітання. Але сьогодні ворог руйнує наше життя. Нищать прекрасні мирні міста, вбивають українців, женуть з осель сотні тисяч людей. А тих, хто лишаються під обстрілами, тримають у холодних, сирих підвалах. Україна сьогодні. Сьома доба з моменту вторгнення російських військ. Тридцять років ми будували свою країну, своє благополуччя і свої плани на майбутнє. А наш сусід, який колись обіцяв гарантувати нам безпеку, топче нас так жорстко та підло. Ребята, поймите одну вещь. Люди, какой мир нам не нужен? Нам не нужен мир. Нам не нужен мир. Уйдите, уйди от меня. У нас был мир, пока вы не пришли. Поверьте нам. Ми знаємо його звати Максим. Його привезли вже, на жаль, не було змоги жодної його врятувати. Він вже помер. Ще один хлопчик, 13-річний, був сильно поранений. 13-річна дівчинка отримала поранення кінцівок. Подивіться, будинків немає частинами. Це вам не петарди, не гранати, не стрілка дня. Це бомби, які скидають з самольотів. Неможливо забути. Неможливо пробачити. Слава Україні!